цього потрібна централізована подача кисню. Через один шланг йде вдих і через мухий вигляд. Набиваємо хворому на голову цей поліетиленовий пакет. Коли пакет набирає кисню, замотуємо, щоб не було виходу кисню. Шланг для видиху ми впускаємо в бутилку з водою, таким чином створюється позитивний тиск в кінці видиху. Кількість сантиметрів водного стовба буде говорити про позитивний тиск в хворого в легенях. Цей метод не дозволяє альвеолам злипнутись і дозволяє підтримувати необхідну оксигенацію кисню в хворого.